Здобуток підопічних головного тренера Миколи Остякова і начальника команди Костянтина Таратути вражає. У своєму золотому сезоні команда провела 97 поєдинків, у яких зазнала всього лише 3 поразок та звівши 2 матчі до нічиїх, випередивши у підсумку найближчих переслідувачів срібного і бронзового призерів відповідно на 20 і 30 очок. І це за умови, що серед 10 колективів, які брали участь у чемпіонаті цієї вікової категорії, були такі зубри вітчизняного дитячо-юнацького хокею, як Донецький Донбас, Харківська спеціалізована дитячо юнацька спортивна школа Олімпійського резерву, Київський Сокіл і Крижинка, Білий Барс з Білої Церкви. Голкіпер придніпровців Василь Полгороднік подібний успіх вбажає в тому, що в них дисциплінований дружній колектив, де один за всіх і всі за одного. У нас дуже дисциплінована команда, дуже дружна. У нас ніколи немає ссор в команді. Це, мабуть, саме перше і важливе правило, коли ми повинні побіждати. Ми настраювалися на кожну гру, тому що нам треба в кожну гру виходити і доказувати, що ми краще. На кожну гру настраювалися, і у нас не було такого, що ми можемо були розслабитися. Треба було виходити на кожну гру і виграти. Огромні слова благодарності Дніпропетровської міської ради, і адміністрації общеобразовательної 23-ї школи, де основна маса дітей у нас займається в цій школі, велика їм за це благодарність. Ну, звісно, звісно, це, звісно, батьки, які завжди з повною віддачею, з повним розумінням относились и принимали самое активное участие именно в этой победе. И, конечно же, управление спорта, молоді і спорту, облгосадміністрація в лице Олександра Петровича Пшенічникова. З нагоди такого визначного досягнення усіх причетних до перемоги привітали у білій залі міськради. Стати чемпіоном України – це дуже достойно, це дуже серйозно. При достатньо серйозній конкуренції, яка, я сподіваюся, що буде рости з кожним роком. Но при этом своих позиций вы не будете, так сказать, уступать никому. Я вас всех поздравляю от имени мирского головы Бориса Филатова. Он очень большое внимание уделяет спорту. И вручить вам грамоты, так, поддяки мирского головы. Першому він її вручив головному тренеру команди Миколі Остякову та його помічнику, після чого подяк були удостоєні їхні підопічні. Останніми очільник міськради вшанував директора комунального позашкільного навчального закладу міська дитячо-юнацька спортивна школа зимових видів спорту міськради Анатолія Фатеску та начальника команди Костянтина Таратуту, який у відповідь подякував усім, хто допомагав на шляху сходження команди до звання чемпіона України. От імені нашої команди і, мабуть, від імені нашої школи хочу поблагодарить непосредственно городские власти и особенно в вашем лице, потому что как бы я обращаюсь к вам, обращаюсь к господину Осипову, никогда не получал отказа, это очень приятно. Понимаю тяжелое какое экономическое положение и все, что мы просим, естественно, невозможно удовлетворить, и мы с каждым днем просим все больше и больше. Большое спасибо и хочу еще поблагодарить, конечно, нашу 23-ю школу в лице Квітковської. На закінчення Костянтин Таратута за такий вагомий успіх привітав клуб іменним кубком від імені Федерації по хокею шайбою Дніпропетровської області, після чого всі учасники урочистої церемонії за традицією сфотографувалися на згадку на загальну світлину. Зрештою, завойовані золоті нагороди і різноманітні прийоми та привітання – то вже історія. Попереду нові випробування, відповідальні турніри і змагання. Першим з таких стане неофіційний чемпіонат світу серед юнаків цієї вікової категорії World Select, який відбудеться у травні поточного року на льодових майданчиках Франції і Італії за участі 24 команд, серед яких будуть усі лідери світового хокею. В ньому вперше візьме участь збірна України, яка буде сформована на базі Придніпровська. Її суперники по групі – ровесники з Канади, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Італії і Угорщини. Так що почивати на лаврах часу немає. Попереду продовження копіткої виснажливої роботи, яка втім дає феноменальні приємні результати. Самое тяжелое – это всегда работа, тяжелый труд. Пацаны должны на каждой тренировке полностью выкладываться, чтобы добиваться результата. У нас нет таких позиций, чтобы было все прям шикарно. Это хоккей, это спорт. Здесь всегда надо во всем совершенствоваться.